Свій матеріал наш Станіслав Кухарчук знімав саме в День Збройних сил України. Свято, як ви бачите, бійці відзначали під щільним обстрілом на полі бою, так як і їхні побратими на інших ділянках фронту. Відважні, підготовлені, мотивовані, здатні опанувати в стислі терміни несучасну техніку, аби тільки вона була. Збройні сили України довели, що можуть протистояти сильнішому ворогові, а Київ за три дні та Росія тут назавжди – лише недолугі гасла пропагандистів. Але чи таким було українське військо на початку вторгнення? Як війна змінила армію і чи всі тенденції нам на користь? Розбирався Ігор Лавинок. У 2022-му Збройні сили України зіткнулися з війною, масштабів якої світ не бачив із часів Другої світової. Вміння приймати рішення, вміння бути вільною людиною, а не рабом, саме це є характеристикою сучасної української армії. За роки протистояння російської агресії українська армія довела свою здатність обороняти країну від сильнішого супротивника. А після 24 лютого на полі бою Збройні сили почали застосовувати західні практики, опановувати нову зброю і продовжувати навчатися. Ми повторюємо десь, можливо, в свій час історію Ізраїля, того ж самого, та, який так само невеликою армією, але професійною армією, добре підготовленою, з хорошою вивучкою, з хорошими технологіями. Одна з найпомітніших змін – військовослужбовців стало значно більше. Повномасштабне вторгнення Росії змусило військово-політичне керівництво оголосити мобілізацію. За оцінкою Міноборони, у Збройних силах нині служать приблизно 700 тисяч військових. На кінець 2021-го їх було 246 тисяч. Ми маємо на сьогодні масову, достатньо масову армію, яку має... Ну, фактично, тільки декілька країн у світі. Зброя, про яку навіть і не мріяли. Широкомасштабне вторгнення і успіхи української армії прискорили постачання зброї від західних партнерів. Арсенал українського війська поповнився сучасними озброєннями в небачених раніше масштабах. Від джавелінів та НЛОВ до передових систем реактивної артилерії «Хаймерс» та протиповітряної оборони «Насамс», «Айріс-Ті», «Петріот». Українські збройні сили стали полігоном, можливо, це звучить з якогось боку прикро, а з іншого боку ніде від цього не дітися. Та країна, яка веде війну, вона вимушено, зрозуміло, стає полігоном для випробування нових технологій і технік. І ми показуємо, що ми здатні дуже і дуже робити серйозні кроки вперед і вгору в частині освоєння тих технік, які є, і в частині їх модернізації відповідно до змінних умов, які виникають. Утім, навіть західні експерти зазначають, військова спроможність України посилюється не тільки від постачань західної зброї, а ще й завдяки талантам українських командирів. Що ми вже побачили неодноразово під час цієї війни – це чудове керівництво генералів, чудове цивільне лідерство, надзвичайне лідерство на тактичному рівні в українському війську. Тому нам потрібно не втрачати терпіння. Окрім нової техніки, українські військові опановують і нові технології. Яскравий приклад – війна дронів. Давайте не забувати, що ми бачили далеко не поодинокі випадки, коли Україна дивувала здібностями, про які ніхто раніше навіть не здогадувався. Чи вважалося, що певні технології знаходяться на початкових етапах розробки? Найяскравіший приклад – затоплення крейсера «Москва». Отже, нам лише треба слідкувати, які ще козирні карти має Україна. Протягом року на фронті, в розмовах з армійцями, я щоразу питав їх про стан українського війська. Адже хто, як не вони, із внутрішнім поглядом можуть дати реальну оцінку? У нас все непогано. Оце для країни вже. У нас все непогано, але все не ідеально. У нас на війні все не ідеально, в тилу все не ідеально, у нас везде все не ідеально, бо ми воюємо з другою країною світу. Кажу, хто вважає, що вони ж бомжі, вони ноль, вони нічого не вміють. Welcome to, блін. 54-та бригада. Після початку Великої війни ЗСУ стали інститутом, який користується найвищим рівнем довіри в Україні. За даними соціології, 96% українців довіряють армії. Це може банально звучить, армія, вона з'єдналася з народом.
Проте саме армійці наголошують, протягом війни з Росією українське суспільство створило Збройним силам певний ореол і часто має завищені очікування. Суспільство має завищені вимоги до Збройних сил України. Звісно, всім хочеться побистріше, щоб все закінчилось, щоб припинились обстріли, щоб хлопці повернулись до своїх родин. Але це неможливо в силу нинішніх обставин. Нам потрібна перемога така, щоб її було кому святкувати. Зброя зброєю та головний потенціал українського війська – люди. Вони планують і здійснюють операції як в обороні, так і в наступі. Армійці кажуть, аби якнайшвидше наблизити перемогу, українці мають регулярно поповнювати військо. Не потрібно бути байдужим і не тішити себе ілюзіями, що я там задонатив на Збройні сили, я там тримаю економічний фронт, там культурний, чи ще якісь, як зараз це стало модно говорити. Треба бути чесним з собою. От якщо ти на запитання своїм дітям зможеш відповісти в майбутньому тату, а що ти робив тоді, коли росіяни прийшли. Без сумнівів, українська армія стала однією з найбоєздатніших у світі. Дехто з експертів зазначає, ЗСУ далеко попереду навіть від середньостатистичної натовської армії. Україна показала себе дуже стійкою, надзвичайно хороброю. Але при цьому всьому ми мусимо бути обережними і не самовпевненими. Бо одна справа – захищатися від російських сил, а інша – атакувати і побороти – це дуже великий виклик для будь-кого. Так, українці добре воюють. І, як не дивно, це теж має проблемні наслідки. Громадянин, зрештою, будь-якої країни Європи, коли вони побачили, що Україна дає відсіч ворогові, у них з'явилося інше відчуття, що не така і страшна Росія насправді, і ми легко однією лівою чи одним мізинцем з нею справимося, тому не слід особливо перейматися тим, що відбувається в Україні. Україна викрила слабкі місця Росії. Зрештою, велика війна з Росією докорінно змінила українську армію. І цих змін дуже багато. ЗСУ де-факто переходять із радянських видів озброєння на західні зразки. Змінюється система управління та система планування за стандартами НАТО. Змінюється сама структура Збройних сил, де українські воїни набули величезного бойового досвіду. Ігор Левинок, Світлана Чернецька, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».